Зараз красноармійський загін рятувальників по декілька разів на добу виїжджає гасити пожежі на полях та у лісосмугах. Причиною всьому дуже спекотна погода та відсутність дощів. Через це ще наприкінці минулого тижня Державна служба з надзвичайних ситуацій Донецької області оголосила найвищий п'ятий рівень пожежної небезпеки. З 8 по числа по сьогоднішній день, значить, в районі обслуження красноармійським отрядом произошло 5 загорань сухої трави і одно було стерне сьогодні ночі. Через людську недбалість на території регіону постійно виникають пожежі. Частіше за все сухостій загоряється через недопалок, погано загашне багаття або ж дитячі пустощі. І не дивлячись на те, що літо ще не добігло кінця, кількість пожеж вже перевищила минулорічні показники. По сравнению с прошлым годом, возгорание сухой травы, значит, заброшенных мусорников, ну, увеличилось процентов на 10. В основном это связано с таким, с нерадивым отношением землепользователей. У більшості випадків загоряння траплялось на відкритій місцевості. Горіли стерня та суха трава. Поки що пожежникам вдавалося вчасно локалізовувати вогонь та не допустити займання лісосмуг. Але у той же час, аби не ризикувати, людям заборонили заїжджати до лісу, а тим паче розводити там багаття. К щастю, в цьому році у нас не було возгорання на території лісного фонду. Но большая просьба гражданам не розводити костри в лісних насадженнях в зв'язку з жаркою погодою. Тому що відкритий вогонь може викликати возгорання. Не варто забувати, що навіть одна іскра може спричинити масштабну лісову пожежу та зруйнувати гектари безцінного лісу, який поновити буде досить складно. Адже, щоб виростити дерево, потрібно десятиріччя кропіткої праці. До речі, за шкоду природі передбачається і покарання – штрафні санкції. Тому не варто ризикувати, аби відпочинок на природі не став занадто дорогим.